Прогноз погоди на суботу, 2 грудня. Схід сонця 7 година 16 хвилин. Захід 16 година 6 хвилин. Місяць у Тельці, 15-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -17,8. В Миколаєві був зафіксований у 1998 році, а найвищий – +13,3 у 1961 році та 2008 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 2 грудня 2017 року в Миколаєві та області хмарно. Вночі дрібний дощ, вдень без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 78%. В Миколаєві нічна температура +10 градусів, а вдень +13 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +5, +10 градусів, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках +10, +13 градусів.